Всіх вітаю, аграрна спільнота України. В мене стартує акція на Трихедерму, саме на велику упаковку, котра має об'єм 4 літри. Вартість однієї такої упаковки 1000 гривень. Була і на сьогоднішній день вона така встановлює. А акція в наступному. Якщо ви замовляєте дві упаковки Трихедерми, то третя безкоштовно в подарунок. Раніше за три упаковки Трихедерми вам необхідно було сплачувати 3 тисячі гривень. Зараз за три великих упаковки це 2 тисячі гривень. Ось така акція, вона стартує з 1 вересня. І далі будемо слідкувати, скільки вона буде продовжувати. Слідкуйте. Це корисно, це підходить для тих, кого середні об'єми і великі, кому вона потрібна для оприскування і для поливу. Зараз в осінь ми з лабораторією прийняли рішення, треба взимку збагатити ґрунт трихедермою, тому що ґрунт повинен заходити в зиму збагачений трихедермою, давати його в полив. І з розрахунку 6 літрів на гектар давати трихедерми зернового цього міцелію. Наприклад, якщо ви берете оці три упаковки не за 3 тисячі гривень, а за 2 тисячі гривень, то виходить, тут у вас 12 літрів, це на 2 гектари. На 2 гектари це закритого ґрунту, ну і така ж сама доза, вона може бути і в відкритий ґрунт. Якщо у вас там зараз щось росте, наприклад, якісь салати, капуста росте, це підвищує врожайність, це приводить ґрунт до тями і врешті-решт більше заробітку. Так що на Трихедерму в нас акція, вона буде продовжуватись. Коли буде закінчитись, слідкуйте за відео, все це розповім. Для тих, хто не знає, що таке Трихедерма, куди її вносити. Її можна робити оприскування. Так, звісно, коли була надзвичайна жара, робити оприскування не було потреби, бо хвороби майже не розвивались. Так само і, можливо, біота. Зараз вже ночі більш прохолодніші і робити оприскування можна і потрібно. На 1 гектар йде розрахунок по 0,7 літра кожного виду трихедерми, 0,7 віріди, 0,7 коніни, 0,7 харсану. Ви їх замочуєте на 10 хвилин, промили водою і вносите на рослини, робите оприскування. Можете додати карбамід або 3,20, або там ще щось, і це покращує дію трихедерми. Також в нас є прилипач Greenkeeper. З прилипачем трихедерми працює ще краще. Тобто вона класно фіксується цей гриб на рослині, підживлює гормонами росту і з'їдає хвороби, якщо хвороби є на рослині. Це продовжується близько 2-3, якщо дощі, то 4 дні. Пролонгований такий захист. І цей захист від усіх хвороб, якщо рослина не хворіє. Звісно, якщо у вас рослина хворіє, то вам треба зайти хімічним фунгіцидом, прохімічитись і потім на четвертий день починати вносити трихедерму. Наприклад, якщо ви вирощуєте салати. Для салата в трихедерма це прям потрібна річ, тому що салати, вони швидко ростуть, хімічні фунгіциди не встигають вийти з салату. Якщо люди будуть їсти такі салати, там де були хімічні фунгіциди, вони будуть труїтися. Тому, не чекаючи хвороби, робити профілактику кожні 5-7 днів, робити оприскування трихедермою. Саме живою трихедермою. Живою, котра можна замовити в мене. Номер під відео є для замовлення. WhatsApp, Viber, Telegram, пишіть, запитуйте за трихедерму. Чому саме жива? Тому що трихедерма має що їсти, це зерновий міцелій, і має як дихати. Трихедерма – це гриб, котрий полюбляє кисень, полюбляє дихати. Якщо її зачиняти без кисню, вона буде доволі швидко вмирати і погано працювати. Тому продукт, котрий працює. Наступне. Для оприскування, для маленьких об'ємів, якщо у вас, тобто для оприскувача, на 10 літрів води можна дати по одній столовій ложці кожного виду трихедерми. Одна віріди, одна коніни, одна харцану. Можна цю дозу, ми перевіряли, збільшити навіть в 20 разів, але нема потреби. Коли ви бачите, що десь починаються хвороби, то можна дати більше, там, по 2 столових ложки кожного виду трихедерми, по 3 столових ложки. Це можна робити, по-перше, це більше концентрації, це можна робити, тому що у нас зараз стартує акція на цю трихедерму. З приводу поливу. В полив вона в надлишку, ми не помічали, щоб вона була в надлишку. Трихедерма – це гриб, котрий полюбляє жити в ґрунті. І ґрунт треба збагачувати. Що трихедерма робить в ґрунті? Трихедерма в ґрунті, по-перше, вона
заселяється на кореневу систему або біля коріння, перші там 1-5 мм там надлишок її. Вона вступає з рослиною в симбіоз, розблоковує елементи живлення для рослини, знижує трохи pH біля коріння, не знижує, а приводить в норму приблизно 5,5-6,5, десь в цьому діапазоні. Тобто, якщо воно там нижче, вона його підіймає. Якщо вище, вона його приспускає, тому що траходерма полюбляє розвиватися в цьому pH. І в цьому ж pH коріння більшості рослин краще розвивається, і в цьому pH більшість елементів живлення розблоковуються. Також траходерма елементи живлення може хелотувати, тобто робити більш доступними хелотуючі елементи живлення. Траходерма також стимулює кореневу систему, давати разом з гуматами – це класно. Якщо зараз на осінь, в мене багато хто на супровіді. Ми для профілактики там плануємо всередині вересня вносити фунгіцид хімічний в полив. Ми будемо вносити там якийсь тапсин, або ДЗР Алекстра, або Юніформ, в залежності від умов, що нам треба зробити. І не чекаючи хворобу, але це буде невеличка норма, 80% від норми. І потім, через 4 дні, ми обов'язково будемо вносити живі мікроорганізми. Наприклад, триходерму ми будемо вносити, тому що треба поповнити кількість природнього захисту грибів корисних в ґрунті в кореневій системі. Тобто це треба зробити, щоб рослина максимально відчувала, що ґрунт родючий і безпечний. Також триходерма в ґрунті захищає від кореневих захворювань. Звісно, якщо рослина не хворіє. Якщо рослина захворіла кореневим захворюванням, то хімія чомусь, тому що треба лікувати, а лікує тільки хімія. І потім вносимо триходерму, щоб далі не було зараження. Весь час сидіти на хімії не виходить, тому що родючість ґрунту – це кількість живих організмів. Ви помічали, коли ви вносите перегній в ґрунт, збільшується врожай, якість рослини, тому що збільшується кількість біоти в ґрунті. Елементи живлення можна давати там сухі, давати, але врожайність не росте. Але коли збільшується біота, тоді збільшується і врожайність. Тому замовляйте живу перевірену триходерму Viride Harcyanum Koningi. Вносите в однакових пропорціях свій ґрунт, вносите в полив, давати раз в 2-3 тижні, обов'язково після хімічних фунгіцидів, і підвищуйте родючість ґрунту, поки є ця акція, поки можна зберегти гроші під час акції. І також ця акція в нас, що у нас дві купуєте, третя в подарунок на велику упаковку, в нами планувалась в такому випадку, як коли ви вириваєте ваші рослини з теплиці і взиму зробити останній полив з потужною нормою триходерми. Що це призводить? Триходерма, вона сповільнює своє життя під час зими, ґрунт прохолодний, вона там залишається, але не так активно розвивається, тобто вона там тільки зберігається. І у вас ґрунт весь час в надлишку корисних грибів під назвою триходерма. І хворобам нема коли розвиватись. І потім весною, коли ви висаджуєте рослини на постійне місце, ви знову внесли триходерму, і ґрунт був родючий і тільки зберігає свої гарні властивості. Це також гарно підходить для тих, хто буде вирощувати редис. Редис після там, томату, огірка або перцю ви хочете висаджувати. Ви робите останній полив з триходермою, вириваєте свої рослини, потім ви сієте редис, і перший полив теж робите з триходермою. Тобто насіння редису потрапляє в ґрунт, котрий в більшості своїй позбувся хвороб або хвороби неактивні. Тому що весь час хвороби зберігаються. І коли фузаріоз, наприклад, фузаріум, різотонія відчуває, що тут є триходерма, гриб, антагоніст, котрий з'їдає ці хвороби, вони в спорі залишаються і не хочуть розвиватися, тому що є велика конкуренція. Хижак є і не дає їм розвиватися. Тому під час такої акції було би гарно скористатись. Для вас разом з лабораторією, разом з Агровіж зроблена така акція. На велику упаковку, на малу упаковочку у акції на зараз нема. Далі будемо дивитись. Дві замовляєте, третя в подарунок. Економія 33%.